front of her. Oh, wearing blue, coming from Ukraine, number two at the Premier standing, number one at the world ranking, also number two at the Olympic standing, silver medal in Paris at the season opening, silver medal here last year, and she wants the gold now, Angelika Terliuga! Ну ось і вона, найкраща каратистка світу, одеситка Анжеліка Терлюга. Тримаємо кулачки, віримо в неї. Користуючись нагодою, нагадаю, що на етапі в Дубай вона вже забезпечила собі олімпійську ліцензію. Вона перша в історії України каратистка, яка вже, напевно, поїде на Олімпіаду до Токіо. Протистоятиме їй Ясмін Аттіа, не надто титулована спортсменка, якщо чесно. В олімпійському рейтингу вона перебуває наразі на 25-й позиції, представляє вона Єгипет. І Анжеліка є такою собі фавориткою цього протистояння. Тож двобій розпочинається просто зараз. Варто відзначити, що Анжеліка зуміла кваліфікуватися на Олімпіаду ще за 2 місяці до кінця усіх кваліфікаційних турнірів. І це, безумовно, тільки робить факт її кваліфікації ще вищим, ще ліпшим, ще крутішим, якщо хочете. Початок доволі обережний. Тут буде попередження, на жаль, для Ліки. Сподіваємось, що воно якоїсь суттєвої ролі в цьому протистоянні не відіграє. Відзначимо, що її справжній коронний удар – це Урамоваші Гірі. Просто ідеально вона закидає ногу до потилиці своєї опонентки. Настільки ідеально, що, мені здається, суперниці часто цього просто не помічають. А потім лише бачать, що Анжеліці віддають 3 очки. Віримо, що цей поєдинок не стане винятком. І вона тут теж здобуде переконливу перемогу, показавши свою феноменальну техніку. Минулий рік для Анжеліки був дуже таким плідним. Дуже багато вона нагород здобувала. Практично з усіх етапів, усіх турнірів вона привозила медалі. Причому частіше за все це було золото. Рік тому в Дубай, до речі, Анжеліка посіла 2-ю сходинку. Сьогодні віримо в те, що вона стане першою. Вже, по суті, половина цієї зустрічі минула, поки що без набраних очок, але все ще попереду. Анжеліка дуже виважена спортсменка і знає, що таке досягати результату. Перший бал для Анжеліки Терлюги. Є перший бал за прицільний удар рукою в тулуб, але менше з тим єгипетська сторона хоче подивитися відеоперегляд цього епізоду. Дивимося і ми. На думку єгиптян, було тут влучання від спортсменки, скоріш за все, що в голову Анжеліці Терлюзі. Ось цей удар рукою хочуть єгиптяни, щоб був оцінений. Побачимо зараз, яке рішення прийме відеоасистент судді. В цілому, за попередніми результатами, за результатами минулого року, я скажу, що відеоповтори стали радше добрим другом для української збірної, ніж якимось злим ворогом. І віримо, що вони нам радше допоможуть і сьогодні. Анжеліка вже набрала своє перше очко. Ясмін Аттіа зараз може на нього претендувати, але ні. Балу не буде. І право апеляції на відеоперегляд забирають у єгиптян. Є перевага. 1 очко, є перевага Сенчо. Головне – зараз довести справу до кінця і здобути золоту нагороду. Думаю, вам чути, як зараз скандують члени збірної «Україна». Віримо в те, що така підтримка допоможе Анжеліці гідно провести завершення цього протистояння. Залишається 1 хвилинка, потрібна перемога. Була спроба від Анжеліки закинути ногу у голову на 3 бали, трішечки не вийшло, пішла вперед єгиптянка, і через це Анжеліка дещо завалилася.
Тож рахунок 1-0, трошки менше хвилини залишається до кінця цього протистояння. Вочевидь, там з лаштунками Денис Морозов, тренер Анжеліки, підтримує одеситку. Ну а ми за екранами, біля екранів, віримо у нашу співвітчизницю та у її успіх. Поки що для єгиптянки українка видається дуже незручним суперником, як на мене. Ну, українка діє тактично доволі грамотно, по суті, майже нічого не дозволяючи зробити своїй опонентці. Зараз за поштовх отримує Кейкоку друге попередження представниця Єгипту. 30 секунд до завершення. Анжеліка попереду. Перевага в одне очко у нашої співвітчизниці наразі є. Дуже, так знаєте, жваво йде вперед єгиптянка, але десь навіть тактично правильно падає українка, таким чином нічого не даючи зробити своїй опоненці. 15 секунд до кінця. Тримаємо кулачки за українку. Знову падіння, але таке добивання від єгиптянки оцінене не буде. 6 секунд відділяють Анжеліку Терлюгу від перемоги на етапі в Дубай. Була спроба у Рамоваші знову. І схоже, що на цьому все. Ось тепер точно все. Вітаємо Анжеліку Терлюгу з перемогою на етапі прем'єр-ліги в Дубаї. Вітаємо її з кваліфікацією на Олімпійські ігри. Молодчинка, справжня гордість української нації. Відверто кажучи, непроста перемога для Анжеліки Терлюги, але така дуже потрібна, виважена перемога для української спортсменки і для всього українського карате. Антон Нікулін зараз підтримує українку. Вона дуже така популярна людина у світі карате. У неї багато шанувальників по всьому світові. Не дарма вона і техніку має чудову, і загалом дуже приваблива дівчина. Тому й не дивно, що її популярність з року в рік зростає, рівно як і популярність карате в Україні та світі.